Пане Олеже, що стосується все-таки того, що робиться в санкційному напрямкові, ну так само з Данилом Окриком ми спілкувалися, і в самому матеріалі навіть вони наголошували, що зберегти теж виявляється не так просто. А все ж таки, що зараз відбувається? І Ну, чи можна очікувати на якісь нові? я погоджуюсь, що зберегти не так просто, коли в тебе фактично відсутня вся доказова база. Як зазначив і пан Мокрик, що в 2014 році накладалися санкції з, умовно кажучи, як політична підтримка. Але цю політичну підтримку треба було сформувати і відповідну доказову базу, чого зроблено не було таким чином. Але ж санкції чином. Тоді наклали? Тоді наклали, я кажу, як політична підтримка. Але для цього потрібно ще була доказова база. Доказову базу Україна обіцяла кілька років, наскільки я пам'ятаю. Вона так і не надала. От пані Лукаш, до речі, на яскравий приклад. Хоч Європейський суд і не задовольнив, але у 2018 році Європейський Союз з неї санкційну політику відмінив. 2018 рік. Відповідно, я ж розумію, чому. Коли не подивились, коли їм обіцяли кілька років, влада Порошенка, що це надасть. Вони не надали цього. Відповідно, Європейський суд каже, а навіщо нам це? Як ми будемо виглядати? Відповідно, вони потроху скасовують. Наша позиція про те, що нам як найможна більше потрібно зосередити на те, щоб зберегти ті санкції, які є. І по необхідності сконцентруватись на санкційній політиці до Російської Федерації. Хоча, з моєї точки зору, умовно кажучи, от я пана Володимира хотів би спитати, чи потрібно накладати на санкції європейські або американські на людей, на українських громадян, які співпрацюють з терористами в ОРДЛО? Так чи ні? Я думаю, що так. Він погодиться з тим. То, відповідно до цієї тези, можна сказати, що на пана Порошенка так само не треба накладати санкції. Бо, умовно кажучи, ми з 2014 року вугілля з ОРДЛО повним ходом йшло на Україну. Ми ж розуміємо, що ОРДЛО контролює хто? ФСБ. Це основне джерело доходів для ОРДЛО, для керівників ОРДЛО. Відповідно, воно все знаходиться під контролем ФСБ. З нашого боку, коли воно заходить через Російську Федерацію від Білорусі до України, заходить на Україну, ми ж розуміємо, ті кошти, які сплачуються, це державні компанії були, сплачували за це вугілля, воно йшло на фінансування тероризму. Я не вірю про те, що пан Порошенко був несвідомий щодо цього факту. Скоріше за все, виходячи з тих записів, які, до речі, зробив пан Бігус, і співпраці з Медведчуком, і та кримінальна справа, що є по козаку відносно вугілля, він був в курсі. Відповідно, якщо виходимо з цієї логіки, ну, пана Порошенка дуже чекають санкції Європейського Союзу і Сполучених Штатів. Ну, пане Олеже, з огляду на те...